Цим страусенятам, яких з третьої спроби вивели зі знесених самками яєць в інкубаторі, місяць від народження. Головний технолог Волицького зоопарку Сергій Чулков розповідає, самиці страусів почали нестися 2 роки тому та продовжує, ніяк не вдавалося створити в загоні кліматичні умови, наближені до їхніх природних, щоб птахи могли висидіти кладку. Тож ці пташенята – перше потомство, виведене в зоопарку. Поведінка маленьких страусят для нас є відкриттям, тому що в нас вони перший раз у нас такі маленькі страусята, то за ними, в принципі, як діти маленькі, вони граються, бігають, їм все цікаво. Зараз пташенята завбільшки з дорослу курку та швидко ростуть, говорить технолог. Апетит дуже добрий, їх 10 штук, вони вже 50 кілограм корму з'їли за 2 тижні. Поки що страусенятам простору в загоні, та за рік вони виростуть, і тут їм буде тісно, каже власник зоопарку Василь Кравчук. Хочемо розширити, знову ж таки, по цю сторону вольєра, зробити більший загін такий, щоб вони підросли, а потім подивимося, чи робити, можливо, і ферму зробимо. Технолог розповідає, чому взялися за розведення страусів. Ними цікаво погратися з малими. Вони ще підходять, вони не можуть нанести ніяких там травм. Великий може, але, в принципі, у нас загороджує. Огорожі високі, є попереджувальні таблички, щоб не підходили близько. Власник зоопарку каже, утримують 8 видів тварин та 4 види птахів. Ми робимо наголос не на хижаків, на травоядних, на мирних. Та говорить, біля вольєрів яких звірів чи пернатих найчастіше та найдовше зупиняються відвідувачі. Біля ланів дуже люблять екзотичних птахів, там фазани, павліни. Є в нас поповнення, павлінчики вилупилися буквально вчора. У європейських ланей також поповнення. В червні народилося 5 малят. Серед них – світло-руде дитинче лані альбіноса. Для ланей теж готують новий загін – майже гектар лісової місцини. Василь Кравчук розповідає, що планують тут зробити. Контактний зоопарк. Можна буде і погодувати, і вони більш будуть такі ручні, до людей підходити. Ми подивимося, можливо, можна буде зробити так, що людина зайшла, тут зробимо якісь стежки і буде ходити, так, ніби теж по лісі, тут трошки приведемо це все в порядок. І будуть дивитися, йде собі по лісі, там лань бігає, там. Головний технолог продовжує, парнокопитним потрібен простір, а ще високі паркани. Та пригадує один випадок із буднів працівників зоопарку. Самець, тут забор приблизно 1,70 – 1,80 м, він його без проблем, так скажемо, взяв і перепригнув. На процедуру поїмки його ми потратили десь 1,5 години. Він нас за ці 1,5 години вспів обігти всю територію, пів села і навіть поплавав в ставку. Добудувати та облаштувати нові загони планують до кінця літа, каже Василь Кравчук. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.